скільки я вже прийшло, ой, далеко як. І все ж ті самі поля, поля, кукуруза, кукуруза, стежка на дорогу схожа. І по цей бік кукуруза, і вже почти я доходжу до цього лісу страшного. Ух, як жутко так. Щас я в нього війду, зайду я в нього. Я переборю всі страхи, я туди зайду. Щас, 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 як я довго чекала на цю зустріч з цим лісом. Хто кого переможе? Чи я буду тікати з нього і боятися? Чи таки я буду себе там спокійно відчувати? Щас я все провірю. Ще чуть-чуть, і я до нього доберуся. Ой, який він старий, довоєнний ще, і воєнний. Які він таємниці там хранить. Щас я до нього прийду, прислухаюся, що там відбувається. Що ж відбувається в такому темному, страшному лісі. Щас, щас, щас. О, який він високий і могутній. А який шум тут у ньому. Оце ліс. Ох, ох, страх наганяє. Щас я в нього буду заглиблюватися. Оце дерева, оце ліс, яка висота. Та, саме небо виріс. О, як, он воно, який ліс. Так, так, так. Дорога, ну підемо ось сюди, прямо, прямісінький ліс. Так, дід уже тут мене чекає, не так буде страшно. Ой, ой, як тут, ой, як тут, прохолодно. Ой, як тут усе заросло і поросло. Дід, зараз, дід у лісі, комарі мені розганяє. А да? Де Вова? А Вова не знаю. І що він ззаду? Він дожене. О, ось лісові яблучка начинаються. Хороший ліс. З голоду не пропадеш тут. Так, то і пішли ми як у тунелі. Ой, диви, як тут пішли, пішли, пішли. Тих, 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 тих. А далі кущі. Кущі, туди можна зайти. І туди можна зайти. Вон туди підемо зараз. О, починається ліс, і починаються мої любимі дрова. Це тільки початок. А чим глибше в ліс, тим більше дров, і тим страшніше. Ой. О, о, які. О, це дерева. Я ж кажу, що ще довоєнні. Ой-ой-ой, як високо, високо, високо. Це дрова. Це наші скарби. Лісові красені. Стоять на стражі, на сторожі. Ох, як тут. Як тут, у віковому лісі.
облиски сонячні. Кудись дід бігом веде мене. Він знає, де тут дужні гриби рости. Ну, я в це вже не вірю. Ну, красота прямо сказочна. А це в цьому місці, ось так дорога йшла. Ну, вже цієї дороги сліда немає. Отак вона йшла, йшла через весь ліс туди йшла. Люди в війну і після війни із села сюди ходили. До нас на села туди дорога була. А зараз по ній ніхто вже не ходить. Вона заросла, заросла вже. І сліду немає. Усе має колись закінчуватися. Наступають зовсім інші часи і зовсім інші люди з іншими думками, з іншими інтересами до життя. От так-то. Ох, як тут. Як тут? Так, трохи нагнемося, може, якоїсь грибана наступить удасться. Ой, листя стільки тут сухого. Ну, щас. Так, дід знайшов першого гриба. Каже, що це сироїжка. Ну-ну, якщо один є, то значить і другий должен бути. Правильно? Ну, давай, пішли далі. А перший, каже, гриб. Це щось воно похоже. Ні, на білий воно не похоже. На маслюки може, чи ні? Ну, не знаю я таких. А ну, підніми його. Покажи, що там за гриб. О. Такий товстенький вже, бач, хороший, його вже хтось їв, а може вже й здох, поїв та й отравився. Може ж таке бути. От так. О, хороший був грибочок. Давай шукай далі. То під ногами. Та оце ж я під ноги й дивлюся, да. Іду, дивлюся під ноги. А куди ж мені ще дивитися? Головне, щоб не впасти. Не зачепиться або цього дрова. Ой, а тут повсюди лежать, повалені вже висохші деревця. Так що дров для нас хватає. Хватає їх, ох і хватає. Чого-чого, а дров у нас хватить. Ми не замерзнемо. О, а це що? Отак можна й гриба знайти. Єсть. Так, да, навіть я знайшла вже. Оце так. Да. Хоча я зовсім не грибник. Оце такі вони є. Ну, вони вже їх хтось жував вже їх. Оці грибочки. Хтось їх вже їв. Ще до мене хтось хотів з'їсти. Так, Юрець, привіт тобі від нас на фронт, на передову. Хочу показати свій ліс. Ох і ліс, тут дерева такі крепкі, надійні. Для партизанів то, що треба місто. За кожним деревом можна заховатися. Такі крепкі вони, такі. Ну, звісно, краще б вже б не ховатися, а йти додому, відстраюватися і продовжувати спокійно жити. Ну, як виходить, так і виходить. Приходиться відбиватися. Ой, дивись, ач, вроді така полянка спокійна, глянь. А тут розтяжка стоїть, ось. Чи буде її видно, чи ні. Павук от дерева до дерева натягнув розтяжку. О. І він там собі ловить щось. От
Природа як придумала, да? Поставив собі сонячне місто, тут комарики пролітають, і павучок собі розтяжку зробив. Молодець. А ми ходимо, гриби собираємо. Ну, дивимося, чи вони тут є взагалі. Ну, буває, попадаються. Зараз якби в сосновому лісі, о, там грибів більше, а тут такий ліс, ох і древній. Глянь, як усе, і неба не видно, як сонце пробивається. Оце такий у нас ліс, оце таке чудо природи, от така-то красота. Ну, поки комарів не бачу, ну, зараз вони мене як почують, то вони мені зроблять весело. От так-то. Юрець, держися, перемога уже скоро. А? Я тобі хочу ще й діда показати. О, ось є дід. Так що я не боюся. Ми з дідом партизанимо. А бува одна сутік. Не схотів іти. Ішов іззаді, ішов. Йому дівчата не дають спокою з тим телефоном. Вони весь час йому пишуть. Що воно там за дівчата такі, що їм нема що робити. І йому не дають. І він на ходу йде спить, і дівчатам пише. І, коротше, він десь там, десь остався. Під лісом. Ну, як хоче. Не хоче ліс побачити. Це я сильно хотіла ліс такий побачити. Це не ліс, а диво. Ох і диво. Та ти що? Як він мені нравиться. І своїми такими. Він страшний такий. Він. Та ти що, я представляю, як тут вночі страшно. Тут бувають такі шорохи. Тут оказаться вночі це страх і ужас. Та ще самому. Ну, не знаю. Це мої такі фантазії. От так-то. Ось вийшли на таку дорогу між деревами. О, пташка прокинулася. Ой, як тут. Тут же так тихо і мирно. Тихо і мирно. Боже, яка це красота, коли мир. І нічого людству не угрожає, ніхто, ніякий звір не кричить, ми вас знищимо. Ми знищимо весь світ. Що ви знищите? Вам мало місця. Живіть усі спокійно, всім хватить. Земля нас терпить ще. Терпить, дає нам життя. Живіть спокійно. Що ж вам ще треба? Що вам не вистачає? Люди добрі. Ой, такий мирний. Такий гарний час, тільки жити і радуватися. Всім бажаю мира і добра, і такої красоти сонячної. Ой, як так красиво, яка красота, що може ще бути кращого? За таку чудову, прекрасну пору року. Літо, не спіши. Не уходи від нас, не покидай нас. Ми тебе дуже-дуже любимо. О, яка красота і яка висота. Всім до побачення. Всім щасливої пори.